Заслужений артист України утрапив у гучний скандал. Актор Андрій Федінчик серед ночі спочатку, м'яко кажучи, дивно якось ганяв на самокаті, а потім, коли йому зробили зауваження, накинувся на кермувальника із кулаками та добірною лайкою. Чоловіка запідозрили у вживанні алкоголю або ж наркотиків, але сам він твердить, що у нього, мовляв, стався нервовий зрив. Усі обставини з'ясовувала Наталя Островська. Агресивний чоловік з оголеним торсом провокує бійку з автомобілістом. Бей! Ну, ти ж мужик, бей! Зачем? Він голосно лається і поводить себе неадекватно. Я вас всіх нахуй! Все сталося у Подільському районі Києва біля житлового комплексу. Водій електросамоката їхав на дорозі зигзагами. Кермувальники автомобілів вирішили зробити йому зауваження, після чого між ними зав'язалася суперечка, а потім бійка. Це відео розлетілося у соцмережах, і кінофани швидко впізнали призвідника бійки. Водієм самоката виявився 36-річний заслужений артист України. Актор Андрій Федінчик – зірка театру, серіалів та фільмів. Одна з його ролей в історичному фільмі «Крути». Ну що, малий, записався у добровольців? Дружина Федінчика – теж акторка. Наталка Денисенко в сльозах. Вона записала сторіс в Інстаграм, де вибачилась за чоловіка. Я ніколи не думала, що такий піпець буде в моїй житті. Це був срив. Сьогодні Андрій Федінчик уже сам перепрошує і запевняє, що шкодує про скоєне. Ніхто не винуват, крім мене. Стільки будувати все і все розрушить. Обличчя актора у синцях, каже, самопочуття досі погане. Йому соромно за свій вчинок, визнає поведінку неадекватною, пояснює все непростим етапом у житті, на фоні якого, як він вважає, стався нервовий зрив. Три дня назад буквально у мене пройшов з женою розмову про те, що я повинен обратитися до спеціаліста, але я цього не зробив. Просто сказав і не зробив. До психіатра? Я почував це, да. У мене розшатана система нервна. Після чого, може, що спричинило? Це все вместе. Много роботи і лічні є там нюанси, про які я не хочу говорити. Психіатр Владислав Сова дивиться відео за участю актора і коментує його ось так. С трудом тянет на нервный срыв классический. Но здесь скорее реакция неконтролируемого эффекта, ее так можно назвать, да, если говорить с медицинской точки зрения. Бывает ли такая реакция у публичных людей? Бывает. Нервові зриви, депресії, біполярні розлади досить поширені серед представників творчих професій, каже психіатр. Адже витримати публічність під силу не всім. Don't take no photos! Okay. Stop it! Це американський співак Kanye West накинувся на фотокореспондента, і це лише одна з його витівок. Шоу-бізнес був шокований після того, як він заявив, що розлучається з дружиною Кім Кардашян. Тоді зірка зізналася, що намагалася відправити чоловіка до лікаря через біполярні розлади, але у відповідь отримала ще більшу агресію. Perfect. Модель Кейт Мост почала страждати на нервові зриви після легендарної фотосесії для Кельвін Кляйн. Ще більше її психічний стан погіршився після розлучення з Джонні Деппом, коли вона почала зловживати наркотиками та алкоголем. За словами психіатра, у такій ситуації потрібно йти до спеціаліста, а не провокувати конфлікти. Любая зависимость никогда не является оправданием там негативного, девіантного, там какого-то агресивного поведения. Що ж до бійки за участю українського актора, поліція провадження поки не відкривала. Автомобіліст написав заяву, але ще не вирішив давати хід справі чи просто вибачити Федінчику. У мене зараз, скажімо так, состояние не очень на нервной почве. Извините, пожалуйста, все, потому что я всех подвел полностью всех.